ж з самого початку українська журналістика слухала, що їм взагалі говорять, і дуже мало думала сама своєю головою. Тому що їх приїздили добрі люди, дивляться, бачать перед собою середню статистичну країну і кажуть, ви повинні бути об'єктивні, неупереджені і розсторонні. Правильно? Правильно. Але ж є дещо ще, ми ще не збудована країна, ми позиноцидна країна. Нам потрібні журналісти, які ангажовані метою створення української держави, а не відсторонено дивляться. Ті кажуть, ви, казав Тарас Григорович, моголи, да, моголи і моголи, соответственно, да? Тому що ти відсторонено. Ти ж переносиш точку зору тих, що кажуть, що ви моголи. А там в Росії кажуть, а взагалі ніякого государства і не було, і нет. Це теж, ну, об'єктивістські відсторонені, можна цю точку зору переносити. Так допереносились. Ну, нарешті треба прийти до розуміння, що журналістика, в принципі, це громадянський потенціал країни. Але в цьому потенціалі є і відстороненість, коли треба, і об'єктивізм. А є моменти, коли зовсім не можна стояти з боку, наша країна воює. Ніякої мови толерантності по відношенню до агресора. Понабирали ПТУшників з англійських, посадили їх в студії, вони абсолютно не розуміють, що вони несуть, навіть тоді, коли вони вважають, що вони суперпродвинуті і треба культивувати толерантність. Яка толерантність? До вас прийдуть в хату і вас хочуть вбити. А ви скажете, я не можу чинити опір, бо це не толерантно.